Ми в Тернопільському українському домі «Перемога». У ці хвилини історик Іван Янюк презентує виставку «90 років боротьби організації українських націоналістів» учням 19-ї, 25-ї та 5-ї тернопільських шкіл. У 1941 році, коли Німеччина напала на Радянський Союз і радянська армія відступала, залишила Львів, тобто радянські війська вже пішли, німецькі війська ще не прийшли, цим скористалися націоналісти, які взяли під контроль міста та проголосили 30 серпня 1941 року акт відновлення української держави. На банерах інформація про передумови та історію створення, основні етапи діяльності та роль організації українських націоналістів. В національно-визвольному русі першої половини ХХ століття, розповів Іван Янюк. Ольвії Соломії Литвин 15. Вона учениця 25-ї тернопільської школи. Ми, до речі, недавно почали вчити Першу світову війну, тому вчителька сказала, що нам буде ця інформація корисною. На рахунок ілюстрацій, добре, що їх є багато. Також добре, що є фрагменти карт. І по тексту можна його читати, і здається, що він досить інформативно нам розказує всі події і досить цікаво. Савелій Красовський – учень 10 класу Тернопільської 5-ї школи. Тут дуже багато різних картинок, дуже багато інформації цікавої, але не для всіх. Ну, це для кому сподобається, кому ні. Не дуже було цікаво, тому що я таким не цікавлюсь. Співорганізатор виставки Іван Янюк каже, матеріали збирав спільно із науковим працівником Інституту українознавства, львів'янином Михайлом Галущаком. Ця виставка в першу чергу спрямована на здобувачів освіти, це школярі 10 класи або студенти коледжів, які проходять ці матеріали на уроках в школі або в парах в коледжах та інших закладах освіти. Проте вона також буде цікава усім тернополянам, українцям, які зацікавлені історією України, зокрема історією українського націоналізму, а також національно-визвольних змагань українців у 20 столітті. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.